Машину із труною загиблого зустрічають живим коридором. Попрощатись із загиблим Ігорем Дудиком до селищного будинку культури прийшло близько 200 людей. Односельці, друзі, рідні. Панахиду за загиблим справили у храмі Покрови Божої Матері. Ігор Дудик служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. В бою на Луганщині отримав поранення, внаслідок чого помер у госпіталі. Чоловіку було 32 роки. Був звичайним хлопцем, мріяв купити будинок, згадують друзі. Зізванювалися з ним, говорить, скоро буду вдома. Оказался дома. Никому никогда ни зла не делал, ничего. Ну, такой нормальный. Знали его как простого обычного парня, с простой семьи. Ну, никогда никому ничего плохого не сделал. Я же, мы когда последний раз его увидели, говорили, ну, может, все-таки, ну, не надо. Он сказал, нет, и, ну, как бы это мой долг. Я не хочу сидеть дома, прятаться. У Ігора Дудика залишився старший брат. Прийнявши присягу українському народу, отримав поранення і від важких поранень загинув. А такою ціною наша незалежність. Він в армію пішов. Хотів, щоб я ним гордився, тому що я теж був військовий, але я строкову службу служив. Брат не служив. І от тепер герої не вмирають. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.